Фінальний акорд. Перекриті вулиці, сутички з поліцією та співи. Як народні депутати на канікули пішли? Кому двох мало? В Україні почали робити третє щеплення проти коронавірусу, але не всім, хто у списку. 50 мільйонів і це не межа. Репортаж про унікальну площу в Ужгороді, де безслідно зникають державні гроші. У чому секрет вічного ремонту? Не сміятися і не випивати. Свято по північно-корейському. 10 років влади Кім Чен Іна Північна Корея зустрічає в жалобі за Кім Чен Іром. Що відбувається в закритій від світу країні? Ялинка від президента. На Банковій запалюють. Там відкрили новорічний майданчик. Чим дивуватимуть, подробиці розкажуть. Україна та світу дізнаєтесь подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю. День, коли Київ зупинився у заторах, бо урядовий квартал був заблокований. Там зібрався мирний протест, який швидко переріс у силовий. Все було так. Зранку до парламенту вийшли фопівці, аби простимулювати депутатів, які саме сьогодні, в останній робочий день цього року, мали на рік відтермінувати обов'язкове запровадження касових апаратів. Бо ця норма має запрацювати вже з січня, і підприємці категорично проти. Настільки, що на мітингу почалися сутички. Учасники акції влаштували штовхани із правоохоронцями, далі блокували рух авто та кидали петарди. Постраждала одна жінка. А ще мітингарі пошкодили патрульну машину. Двох людей доправили до відділку поліції. Чи почули, зрештою, депутати підприємців і чи скасували запровадження касових апаратів, розкаже Яна Танчак. Вона сьогодні працювала у стінах парламенту. Каже, настрої народних обранців і мітингарів були дзеркально протилежними. Дві абсолютно різні атмосфери. Дивіться далі. Цей ранок у Раді почався незвично. Нардепів у кулуарах зустрічають з оркестром. А керівництво парламенту пластуни передають Вифлеємський вогонь миру. Це перш за все символ миру, добра та злагоди, любові до світу та людей. Та мирним цей останній робочий день року в парламенту не вийшов. Хоча починалося все доволі спокійно. Зі звіту урядовців прем'єр з трибуни і хвалиться. Нам вдалося в повній мірі забезпечити наших громадян якісними і безпечними вакцинами. І заспокоює. Мовляв, енергетичної кризи в країні немає, вугілля вистачить. А щодо ситуації з боргами шахтарям, то уряд до цього не причетний. Є заборгованість на сьогоднішній день в обсязі 1,2 мільярда гривень по розрахунках шахтарями за поставлену продукцію. Тобто там, де було відгружено вугілля, і директори шахт не виплачують заробітну плату людям, шахтарям, за відгружену продукцію. Від справ поточних до планів на майбутнє. В останній пленарний день 2021-го депутати ворожать порядок денний 2022-го. На наступній сесії пенсійна реформа, податкова реформа. Потім от всі ці програми, як економічний паспорт, там такі ж врегулювати всі ці питання, щоб воно врешті-решт почало працювати. Оце наші пріоритети. Та опозиція повертає слух у день сьогоднішній. Очікувано, прем'єр-міністр, так само як і президент, знаходиться в якійсь іншій країні, в якій все добре, уряд справляється зі своїми зобов'язаннями і український народ живе дуже добре. На моє переконання, уряд, на жаль, діюча влада і уряд як елемент цієї влади, і монобільшість як елемент цієї влади веде країну в абсолютно неправильному напрямку. Та поки депутати оцінюють роботу влади, з вулиці долинають крики. З вікон відкривається ось така картина. До Ради знову прийшли фопівці. Просять відкласти запровадження касових апаратів. Хотіли йти до Кабміну та Офісу президента, але правоохоронці їх не пустили. Аби вирішити питання з касовими апаратами, депутати навіть позачергове засідання скликали. Це буде піар, просто привід для окремих депутатів, які хочуть зібрати його, щоб сказати, що ми за підприємців і так далі. Тобто, але це до чого не призведе. Тому що питання від строчки, так званої, тобто від термінування фіскалізації, воно не вирішить взагалі глобальне питання. Це і справді ні до чого не призводить, бо в залі крісла монобільшості фактично порожні. Голосів забракло. Відтак, з 1 січня касові апарати зобов'язані мати всі підприємці. Влада, яка не чує свій народ, переречена. І отак нехтувати ними, не спілкуватись з ними, це абсолютно неправильно. І тому
наша фракція готова здати мандати, вийти з парламенту для того, щоб у нас не було 300 депутатів, і народ України вибрав новий парламент, який буде захищати. А вже після засідання підсумки року підбиває голова Верховної Ради. Насамперед Стефанчук радіє ухваленому не під ялинку бюджету. А що ж не вдалося? Надзвичайно важливим питанням є розвиток питань, пов'язаних з народовладдям. Це основна обіцянка, яку обіцяла партія «Слуга народу», яку обіцяв президент України Володимир Зеленський. Це наблизити можливість вирішення державницьких питань до кожного в країні. Прес-конференція не минає без скандалу. Депутат від «Голосу» Ярослав Железняк, а його в останні хвилини зняли з посади. Голови фракції приходить жалітися. Ваш перший заступник, який виконував роль головуючого засідання, сьогодні скоїв кримінальний злочин, тому що не маючи ніяких документів, а лише вказівку. Я назву вказівку якої людини? Андрія Єрмака, голови Офісу Президента. Виключно як помсту. Фракції «Голос» за те, що ми не голосували за ганебні ваші закони. Розкол у цій фракції почався півроку тому. Половина з 20 депутатів оголосили про створення окремого об'єднання через різні позиції щодо законопроєктів і начебто проголосували за звільнення Железняка з посади керівника фракції. Але сам Железняк заявляв, кадрових змін не було, бо «Голосу» за це забракло голосів. Мені видається, що та ситуація, яка відбулася у вашій фракції, і я про це постійно говорив і нічого нового не скажу, це питання вашої фракції. І я думаю, що не потрібно переносити ці питання на парламент. Тепер у нардепів тривалі новорічні канікули. Хтось Новий рік проведе вдома, хтось збирається кататися на лижах, а хтось гайне в теплі краї. Бо на все це мають час. До роботи депутати візьмуться аж за місяць. Яна Танчак, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Рейтинг влади падає. Про це свідчать дані дослідження Української соціологічної групи. Більшість опитаних вважає, що держава рухається невірним шляхом. Найчастіше скаржаться на брак досвіду у чиновників та корупцію. Серед успіхів називають велике будівництво та додаток «Дія». Що ж до політичних уподобань, то якби вибори до парламенту відбулися зараз, голоси українців розподілилися б так. У «Слуг народу» 18%, трохи менше в опозиційної платформи «За життя» – 16,5%. Далі – «Європейська солідарність» та «Батьківщина». Пройшли б до ради також політсила Дмитра Разумкова та «Сила і честь». У разі президентських виборів до другого туру вийшли б Володимир Зеленський та Юрій Бойко – 21% та 16% відповідно. Три чверті опитаних, а саме 75,2% вважає, що ситуація в Україні розвивається однозначно в неправильному або скоріше в неправильному напрямі. Тільки один з п'яти респондентів характеризує напрям розвитку країни як правильний. Трагічні новини з передової. Один український військовий загинув, ще один поранений. Наш кореспондент Ігор Левинок дізнався подробиці і готовий про все розказати. Вітаю, Ігоре. Тож, що вдалося з'ясувати про загиблого, яка ситуація на фронті загалом? Вітаю, Катю. Становище на передовій напружене і, на жаль, протягом минулої доби українське військо має втрати. Біля Красногорівки від кулі ворожого снайпера загинув військовослужбовець. Вже відомо ім'я полеглого героя. Це Станіслав Запорожець, родом із Лисичанська, що на Луганщині. Йому було 30 років. І за моєю інформацією, Станіслав учора був вночі на бойовому чергуванні і спостерігав за супротивником у тепловізор. У цей момент якраз ворожий стрілець зробив постріл, куля влучила солдату в голову. У Стаса залишилася мама та молодший брат. Загалом бійці кажуть, ворожі снайпери на фронті останнім часом надто активізувалися. Спостерігають, десь щось замітив, він може почати стріляти. Тому ми максимально приховано тут пересуваємося, відстань близька, ніхто не висовується. Стріляють все, що рухається. От вони побачили якийсь рух.
можуть прострілити. Загалом же ворог і далі ігнорує всі домовленості. І ще один захисник під час обстрілу зазнав поранення. А вже на початку цієї доби супротивник відкривав вогонь двічі в напрямку Травневого з автоматичних станкових гранатометів. А напередодні там від обстрілів постраждали навіть оселі мирних мешканців. Поблизу Новотошківського ворог стріляв з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили супротивника заспокоїтися. Студія. Дякую, Ігорі. Це був наш військовий кореспондент Ігор Левнок, який зараз працює на фронті, де знову маємо втрати. Знову штурм. Близько сотні нелегалів минулої ночі проривали білорусько-польський кордон. Мігранти кидали в польських силовиків петарди, а з десяток намагалися потрапити в ЄС по воді. Хотіли перетнути рубіж на човні, та зрештою їх розвернули назад до Білорусі. Тож, попри всі обіцянки Лукашенко та санкційний тиск Заходу, міграційна криза триває. На підступах до Європи досі стоять сотні вихідців із країн Близького Сходу. Єдиний плюс – Білорусь припинила активно підвоз та нових мігрантів. Спростити доступ до адмінпослуг, медицини та освіти українцям, які залишилися в Криму. Це частина стратегії деокупації та реінтеграції анексованого півострова, над якою працюють у представництві президента в Автономній Республіці. Сьогодні команда представництва поділилася планами на наступний рік. Один із проєктів – створити єдиний освітній інтернет-портал для кримської молоді. Це ресурс, завдяки якому молодь тимчасово окупованої території зможе більше дізнатися про освіту в Україні, в першу чергу, звісно, і шляхом єдиного вікна подати свої документи і вступити в українські навчальні заклади, отримати різного роду сервіси прямо на цьому ресурсі, наприклад, здати іспит з української мови, подати документи онлайн. Соціальні пріоритети на Кіровоградщині бракує. Соцпрацівників і місцеві чиновники не вигадали нічого кращого, як забрати їх від одних підопічних та закріпити за іншими. Зрештою, люди з інвалідністю залишилися сам на сам зі своїми проблемами. Олена Бринза намагалася зрозуміти логіку чиновників, а ще хотіла почути відповідь на питання, що ж тепер робити тим, хто не може обійтися без допомоги. Тут у селі Петроострів Новомиргородської територіальної громади живе подружжя Гладких. Обидва мають інвалідність. У 55-річної Надії діагноз ДЦП, а її 64-річний чоловік Олекса вже 20 років, як втратив ногу в ДТП. Рідних та дітей у пари немає. Отак ми живемо. Довольно непогано. То я лежу, то вона лежить. То я отут утром я купав, і то аж вечором я можу одійти. І все одно я відходжу, але все одно я вже в магазин я вже не можу дійти, нікуди я не можу. По господарству подружжі допомагала соцпрацівниця Лідія. Готувала, прибирала, купала Надію та ходила на закупи. Але з 1 жовтня її та ще 4 соціальних працівників у громаді скоротили. Відтак лише в Петроострові без допомоги залишились із десяток самотніх пенсіонерів. Нині люди викручуються як можуть. На допомогу приходять колишні соцпрацівниці чи староста села, однак роблять це вже за дякую. Зараз, коли йому нужна допомога, він ось до мене неодноразово дзвонив, коли йому було дуже погано. Я дійсно бачила, приходила, що він лежав просто, йому було дуже плохо. Носила, є свідок, продавець в магазині, що хоче, ну, теж бачила, що я ходила, йому брала, продукти брала і приходила, варила. Люди звертаються, надаємо допомогу, і ліки привозюємо, і треба привозити хліб. І крупи всякі. Все, що люди звертаються по телефоні, буває, їздять до них, де що мені треба, що їм потрібно, я все допомагаю. У громаді пояснюють, 5 соцпрацівників скоротили з метою економії, бо треба укомплектувати новостворений відділ, що працюватиме з багатодітними соціально нестабільними родинами. Згідно чинного законодавства і потреб громади, виникла потреба для створення відділення соціальної роботи. Це відділення займається проведенням соціальної роботи із багатодітними сім'ями, їхній супровід. На ці 5 посад ми взяли, дивіться, получається завідувач відділенням соціальної роботи, 2 фахівця із соціальної роботи, юрисконсульт і психолог.
які працюють в цьому відділенні. Однак подружжя Надії та Олекси такої економії на самотніх людях з інвалідністю не розуміють і вважають несправедливою. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Вони її ремонтують, а вона знову руйнується. І так по колу вже шостий рік. В Ужгороді містяни втомилися чекати на відновлення місцевої пам'ятки – площі Патефі. А ще люди постійно провалюються у відкриті ями. І це при тому, що на ремонт витратили 50 мільйонів гривень. Хто і що робить не так? І коли безкінечна реконструкція закінчиться? Мар'яна Мартин запитувала в тих, хто має знати відповіді. Ужгород, площа Шандора Петефі. Уже шостий рік тут триває реконструкція. І щороку ремонт обіцяють ось-ось завершити. Скільки ще можна тут тягнути? Та то не лише, його не оставляють, бачите, не закрити нічого. І так лишать і йдуть собі з роботи. Про ремонти на Петефі знає чи не кожен закарпатець. Інтернетом гуляє колосальна кількість мемів. Люди жартують, доки триває реконструкція, встигли одружитися, народити дітей і віддати їх до школи. Це безкінечна історія, воно буде тривати і тривати все життя, мабуть. І це було б смішно, але до жартів не всім. Хлопці, може помогти стати? Пішоходи регулярно провалюються у відкриті ями. Пані Валентина живе на Петефі, тож ремонт відбувається на її очах. Тут можна і ноги ламати, і ламають люди тут. Вечором тут взагалі, після чотирьох, коли темно тут, проходити невозможно. Валентин Штефаньо ще 2017 року відкрив на площі кав'ярню. Каже, якби знав, що ремонт триватиме роками, вибрав би інше місце для бізнесу. Неможливо завантажити автомобіль, підвести, постачальники не можуть сюди під'їхати. Я вже звертався з цього приводу в міську адміністрацію, але... Бачите, воно так і продовжується. Міська влада запевняє, на підрядника намагалися всіляко вплинути. За порушення правил техніки безпеки навіть склали адмінпротокол. А от що стосується тривалості робіт, то на це, кажуть, є об'єктивні причини. У вихідних даних на проєктування та виготовлення проєктно-кошторисної документації не були враховані всі інженерні мережі, всі водопроводи та каналізація під'єднань до житлових будинків. І в ході виконання робіт були виявлені такі водогони, які не були нанесені на картографічний матеріал. Не раз змінювали проєкт, коригували вартість, закінчувалися і гроші. Із міського бюджету на ці роботи витратили близько 50 мільйонів гривень. І, схоже, це ще не все. Однак жителі Ужгорода сумніваються в якості робіт. Цікавилися дорогим ремонтом уже й правоохоронці. Слідчими призначено проведення відповідної експертизи ще у 2018 році, в листопаді 2018 року. Наразі очікується орієнтовний початок її проведення згідно останнього повідомлення експерта у травні 2020 року. У 2020 році після експертизи зареєстрували кримінальне провадження за фактом імовірного привласнення та розтрати бюджетних коштів. Нині ж в обласній прокуратурі всі справи щодо ремонту на Петефі об'єднали в одну. Однак наразі коментувати будь-що не готові. У мерії обіцяють реконструкцію завершити до кінця року, хоча нині на площі працює лише один робітник. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Але є й приклади кращого ремонту. У столиці відкрили нову ділянку великої кільцевої дороги. Біля траси облаштували ще й транспортну розв'язку. Наступного року цей відтинок ще більше подовжать і з'єднають із Вишгородською трасою. Взагалі, велика кільцева дорога – це доволі масштабний та дорогий проєкт, який реалізують поетапно. Він має розвантажити Київ від транзитного транспорту, бо щодня містом проїжджає понад 4 тисячі вантажівок. 6 полос разом, тротуари, велодоріжки, все облаштовано, лівньовка, освітлення, всі комунікації, ну, все, що стосується стандартів. Наше завдання наступне, ви бачите зараз червоним, ми до проспекту Оболонського, цей шматок біля 1 кілометра, до жовтня місяці плануємо вже далі відкрити. Це також набагато сильніше зменшить навантаження на місто і зробить пересування нашим містом для транспорту більш комфортно.
Падали, падають і будуть падати. Це про старі та аварійні будинки в Одесі, бо їх кількість там вимірюється сотнями. І щоб усі відремонтувати, потрібні мільйони, яких у міському бюджеті немає. І поки чиновники думають над програмами порятунку житла, люди змушені жити з потрісканими стінами та зруйнованим фундаментом. Мої колеги продовжать. Одеса, вулиця Балківська. У цьому будинку через постійні підтоплення вже давно руйнуються фундамент і підвал, а нещодавно обвалилася і підпірна стіна. Да, это главная проблема дома. Все остальные, ну, существенно не настолько, потому что садится дом, и он когда-нибудь рано или поздно рухнет и все. На першому поверсі деформувалася тримальна стіна, по всій споруді тріщини. Уже 40 років як будинок визнаний аварійним. Видно, да? Ой, это все сыпется. Потолок, посмотрите, все, это что, нельзя сделать? Мешканці неодноразово зверталися по допомогу до влади, але марно. Нещодавно комунальники обіцяли замінити водостоки, але навіть цього не зробили. Ну і що? Посмотрите, вже скільки пройшло, вже як вони були? Три місяці. А дожди. І це, посмотрите, все на голову. Саме неякісне обслуговування житла комунальниками – одна з головних причин руйнування будинків, вважають експерти. Если пройти сделать такое централизованное массовое обследование этих домов, то там и системы водоснабжения, системы канализации текут, и ливневая канализация, и кровли, что приводит к попаданию осадков вовнутрь здания и разрушению конструктивных элементов. Тут причина в таком большом количестве домов, это не только что там старый фонд, а еще и халатность, безответственность городских властей, которые должны нести ответственность за надлежащее состояние домов нашего города. У нас вот эти дома, может быть, из половины из этих ветхих и аварийных домов, может быть, они бы не стали бы такими, если бы где-то вовремя трубы бы поменяли, там, небольшие деньги. Где-то вовремя водосток бы поменяли, вода бы не подтапливала дом, и он бы, собственно, не превращался из нормального в аварийный или ветхий. Ще одна причина – недостатнє фінансування. Це визнають і в мерії. Тож у січні запускають пілотний проєкт із співфінансування капремонтів. Для цього буде потрібна згода мешканців. Співмешканці фінансують 30% на проведення капітального ремонту. Місто за рахунок бюджетних коштів фінансує 70%. Таким чином ми будемо запобігати аварійним ситуаціям. Наразі в Одесі понад 600 застарілих та близько 300 аварійних будинків. Щодо останніх, то вони взагалі не підлягають ремонту. Наразі в мерії проводять інвентаризацію, щоб визначити, які будівлі варто запропонувати забудовникам під розселення. Щоправда, місцеві депутати занепокоєні. Чи не спонукатиме це бізнесменів до ще більш агресивної забудови? Любой здравомыслящий человек, не будучи специалистом в архитектуре и не будучи большим строителем, понимает, что не может современное здание из стекла и бетона, которое этажностью превышает на 8-10 этажей те дома, которые находятся в этом историческом ареале, не может оно вписываться в этот исторический ансамбль. Поэтому эта система может работать только исключительно, я считаю, если государство будет само озабочиваться тем состоянием исторического центра. За підрахунками мерії, загалом на ремонт житла в Одесі потрібно 14 мільярдів гривень. За умов нинішнього фінансування такий ремонт триватиме півтора століття. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Київський апеляційний суд залишив під домашнім арештом Віктора Медведчука. Йдеться про справу, у якій народного депутата підозрюють у сприянні постачанню вугілля з окупованого Донбасу. Суд призначив цілодобовий домашній арешт політику ще у жовтні. Уголовне переслідування є в отношении мене незаконним. Обвинення і аргументи, которыми пользується сторона обвинення, висосані з пальця, являються недопустимими в соответствии з процесуальним законодательством. Мера пресечения избрана незаконно, продлена незаконно. Под ней я продолжаю находиться и сегодня. Все уголовное преследование как по этому, так и по предыдущему делу – это результат политических репрессий и незаконного уголовного преследования. Найбільша загроза для системи охорони здоров'я світу. Так у Великій Сімці назвали штам коронавірусу Омікрон. У спільній заяві міністри закордонних справ G7 наголошують, зараз як ніколи потрібні співпраця та обмін даними між країнами. А ще ревакцинація, регулярне тестування та глобальний доступ до діагностики. Напередодні ВООЗ визнала, що Омікрон поширюється феноменально швидко і кількість нових випадків подвоюється щодва-три дні.
Готуються до омікрону і у нас, в Україні, зокрема, посилюють вимоги до вакцинації. Так, у МОЗ знову розширили перелік професій, для яких щеплення є обов'язковим. До вчителів, лікарів і держчиновників додали працівників комунальних підприємств та органів місцевого самоврядування. А декого імунізують вже третьою дозою. Йдеться про ВІЛ-інфікованих, онкохворих та пацієнтів після пересадки органів. Вакцинуватися їм можна через місяць після другої дози і лише за направленням лікаря. Перші 14 пацієнтів це вже зробили. Трагедія в Австралії. П'ятеро дітей загинули, стрибаючи на батуті у формі надувного замку. Це сталося через сильний вітер, який зірвав конструкцію і підкинув на 10 метрів. І малі один за одним почали випадати з атракціону. Що ж саме сталося? Нещасний випадок чи все ж причина у людському чиннику? Поліція вже має попередню версію. Марина Біленька розкаже, яку. Це був останній день перед літніми канікулами. Вчителі початкової школи Гілкрест, що в місті Девенпорт на острові Тасманія, влаштували дітям свято на честь завершення навчального року. Встановили величезний надувний замок та підготували кулі для зорбінгу. Це такий екстремальний атракціон, коли людина бігає, плаває чи котиться з гірки у прозорій кулі. Близько 45 шестикласників брали участь у святкуванні. Серед присутніх було кілька дорослих. Саме вони надавали першу допомогу після інциденту. У надувному замку стрибали 9 дітей, коли шкільним подвір'ям пронісся буревій і зірвав конструкцію з місця. Діти падали додолу з висоти близько 10 метрів. Серйозних травм зазнали всі 9 дітлахів. На жаль, 5 з них загинули. Це 3 хлопчиків і 2 дівчинки. Одній було 11 років, решті по 12. 3 школярів у тяжкому стані, їх ушпиталили. Ще одна дитина лікується вдома. Командир тасманійської поліції Дебі Вільямс прибула на місце інциденту однією з перших. Каже, дивитися на те, що сталося, було неможливо. Правоохоронці розслідують причини трагедії, та людської помилки поки що не вбачають. Мовляв, винна погода. Я особисто знаю, що початкова школа Гілкрест – одна з найкращих у місті. Усі тамтешні працівники сумлінно працюють і намагаються зробити шкільний період цікавим для дітлахів. Батьки учнів місцевим медіа розповідають, школа завжди влаштовувала такі свята для дітей. Не вперше замовили надувний замок. Все завжди миналося без інцидентів. Це буде найважчий період в історії нашого міста. Кожен із нас сумує. Містяни несуть до шкільного подвір'я квіти, м'які іграшки, запалюють свічки. Моє серце крається, я співчуваю кожному. Прем'єр-міністр Австралії те, що сталося, назвав невимовною трагедією. Від уряду, а також від свого імені та моєї дружини Дженні, я хочу висловити найглибші співчуття батькам і спільноті міста. Ця жахлива подія забрала 5 дорогоцінних життів. Доля ще 4 вирішується просто зараз. Це вже не перша така трагедія у світі. 2019-го в Китаї 2 дітей загинули і ще 20 травмувалися, коли надувний замок підняло вітром над землею. А до того у Великій Британії загинула дівчинка. Батут тріснув і її відкинуло звідти на 15 метрів. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер. Жодних усмішок, алкоголю та веселощів. Так, сьогодні Північна Корея святкує 10 років, як Кім Чен Ын став новим вождем КНДР. А все тому, що сьогодні в країні ще й жалоба через роковини смерті Кім Чен Іра, батька нинішнього правителя. Як змінилася країна за цей час? Ірина Іванова розкаже найважливіші факти. Пхеньян у жалобі. У місті приспущені прапори. Сотні людей несуть квіти до пам'ятника Кім Чен Іру. 10 років тому попереднього правителя не стало. І щороку країна з цього приводу занурюється в 10-денну скорботу. Цього року її подовжили до 11 днів з нагоди 10-х роковин. Як пише британська преса з посиланням на свої джерела, корейцям заборонили вживати алкоголь, прилюдно сміятися, а сьогодні ще й купувати продукти. За дотриманням правил стежить поліція. Пам'ять свого батька на офіційній церемонії вшановує нинішній правитель КНДР, його син Кім Чен Ын. Йому було ледве за 30, коли він став до влади. Його вважали м'якотілим, пророкували швидке завершення кар'єри чи роль маріонетки в руках більш впливових родичів із політичної верхівки. Проте за 10 років він не лише втримав владу, а й створив довкола себе культ особи, як це робили його дід і батько.
Кім наслідує свого дідуся, тому що багато людей сумують за минулим. Він намагається виглядати як дід і одягатися. І навіть так само втирає сльозу, коли виступає з промовою. Це косплей. Для сина природньо наслідувати свого батька, а Кім Чен Ин намагається нагадувати діда Кім Ір Сена. При цьому Кім Чен Ин створює образ більш ліберального лідера. Регулярно виступає зі зверненнями до народу, вітається за руку з простими робітниками. Хоча нечисленні перебіжчики розповідають про голод, трудові табори, драконівські закони та систематичні порушення прав людини. Незмінним залишається курс на оборону. За 10 років правління Кім Чен Іна КНДР тричі випробувала ядерну зброю та здійснила сотню пусків балістичних ракет, що не могло не занепокоїти сусідню Південну Корею, Японію та США. Відносини з Вашингтоном критично загострилися 2017 року. Дійшло до взаємних погроз між країнами знищити одна одну. При владі у США тоді був запальний Дональд Трамп. Довелося активізувати дипломатію. Як наслідок, дві зустрічі, особисте листування і взаємна приязнь. Щоправда, без суттєвих зрушень у зменшенні ядерного потенціалу КНДР. Нинішня адміністрація Білого Дому заявила, саміт буде після денуклеаризації Північної Кореї, тож навряд чи в найближчому майбутньому, адже ядерна програма – пріоритет для молодого Кіма. Так само Пхеньян продемонстрував інтерес до потепління у відносинах з Південною Кореєю. Країни навіть на Олімпіаді виступали під спільним прапором. Але ці символічні жести так і залишилися красивими декораціями, без реальних дій до зближення. Північна Корея має дві мети – посилити національний захист і поліпшити соціальні стандарти життя. Попри те, що певного прогресу вдалося досягти в нарощуванні ядерного та ракетного потенціалів, про зрушення в економіці говорити не випадає. Жорсткі міжнародні санкції, пандемія ковіду та неврожай загрожують Північній Кореї голодом. За даними розвідки Південної Кореї, через нестачу харчів населенню почали роздавати рис із армійських запасів. Ще у квітні Кім Чен Ин назвав ситуацію в країні найбільш складною в історії і закликав готуватися до нового тяжкого походу. Так, у КНДР називають період економічної кризи та голоду в 90-х, коли померли, за приблизними оцінками, 3 мільйони людей. Ірина Іванова, Андрій Раман. Подробиці Американське бюро телеканалу «Інтер». В Україні вперше проведуть змагання світового рівня з кінного спорту. Щоправда, у 2026 році. Проте підготовку почали вже зараз, оскільки є багато бюрократичних перепон, які треба усунути. Це, зокрема, складнощі з перевезенням тварин через кордон. Аби допомогти з вирішенням цієї та інших проблем, до України приїхав президент Міжнародної федерації кінного спорту. Одна з найбільших проблем в Україні та в інших державах – транспортування і перевезення коней для проведення змагань, особливо нині, в умовах карантину. Зараз Міжнародна федерація кінного спорту веде переговори зі Світовою організацією з питань здоров'я та добробуту тварин. Також ми тісно співпрацюємо з Європейською комісією щодо вирішення цих питань. Це можливість проведення чемпіонату світу по конному, по конним видам спорту, конкурс виїздка в 26-му році. То есть это масштабное такое мероприятие. До этого чемпионаты мира проходили только в Европе и в Америке. В Восточной Европе их никогда не было. А наш наступний матеріал має відкрити для вас нові горизонти та нові країни. Республіка Кенія – відносно новий туристичний напрямок для європейців, але українські оператори вже почали з ним працювати. А наш Станіслав Кохарчук відвідав цю африканську країну і знає, чому її варто для себе відкрити. А ще розкаже, що потрібно, аби вирушити в подорож. Давайте подивимось. Екваторіальна Африка з її узбережжями та саванами немов створена для туризму. За 20 днів подорожі Кенією ми змінили щонайменше 7 готелів. Більшість із них розташована на узбережжі Індійського океану. Перше, що впадає в око – абсолютно чистий від забудови берег. Пляжі тут у відкритому доступі для всіх. А от самі готельні комплекси закриті від сторонніх. Хоча не від місцевих злодюжок. Віддай, будь ласочка, віддай, це ж наша паса. Ну, ось бачите, що буває, коли не зачиняєш двері в готельний номер? Туди залазять от такі гості.
Мавпи в Кенії скрізь. Місцеві навіть жартують, що вони принада курортів. Майже 200 років країна була британською колонією, тож переважно туристами тут були гості з Західної Європи. Та віднедавна Кенія полюбилася і східним європейцям. Містер Васакі вже більше 20 років керує мережею готелів. Не тільки в Момбасі, а в цілому в Кенії 40 тисяч місць в готелях з різними характеристиками і за різними вподобаннями. Ми готові для всіх категорій туристів – національних, інтернаціональних – Україна, Британія, Польща. Туризм – друге після сільського господарства джерело наповнення кенійського бюджету. 75% відпочивальників – це африканці, решта – європейці. Тому ринок Кенії більше орієнтований на так званий пасивний туризм. Відпочинок на узбережжі, розваги – класичне сафарі. Та спеціально для іноземців уряд почав розвивати й інші напрямки. Ви можете також побачити, чим живуть кенійці, чим займаються. Ви також можете відчути пригоди. Ми пропонуємо вилазки в гори, джампінг і водний рафтинг. Кенія – це не тільки пасивний туризм. Потрапити ж до Кенії відносно просто. Візу можна отримати онлайн. Єдине, Кенія і досі не приймає ковід-сертифікати міжнародного зразка. І перед вильотом потрібно робити ПЛР-тест. Але згодом це може змінитись. Наша установа ініціювала перед кенійським урядом питання щодо взаємного визнання ковід-сертифікатів. На сьогодні наша пропозиція про укладення відповідних домовленостей перебуває на розгляді кенійської сторони. Посольстві впевнені, що вже з нового року, аби потрапити в Кенію, навіть ПЛР-тест буде не потрібен. Станіслав Кухарчук, Вадим Ревун. З Кенії. Подробиці. Телеканал «Інтер». Заспокійливий квиток. У Берліні так перейнялися емоційним станом містян, що випустили спеціальний проїзний квиток у громадському транспорті. Він просякнутий конопляною олією. Його, на додачу до всього, можна ще й з'їсти. Словом, аби лише пасажири не нервували. Розсмішила чи заспокоїла така ініціатива берлінців, і чи багато конопляних квитків вони з'їли, розкаже наша німецька кореспондентка Тетяна Логунова. Робота, звіти, діти, затори, пошук подарунків і ялинка, яку треба купити і якось довести додому. Напередодні Різдва та Нового року берлінці та берлінки живуть у суцільному стресі. Принаймні, так вважають у компанії, що керує мережею столичного громадського транспорту. Стрес. Інколи допомогти може тільки одне. Щоб пасажири не нервувалися, для них випустили спеціальні передсвяткові квитки із додаванням кількох крапель конопляної олії. Ця речовина не є наркотичною, абсолютно не шкодить здоров'ю, але діє заспокійливо. Ось він, конопляний квиток. Не тільки довезе вас додому, а ще й заспокоїть. Цей рекламний ролик – не жарт. Такі квитки тепер і справді можна придбати в Берліні. Коштує один майже 9 євро, чинний протягом доби. 24 години дозволяє кататися містом, ну а потім його можна просто з'їсти. Так-так, він виготовлений з їстівного паперу, просякнутого конопляною олією. Одразу після старту ця акція стала однією з найобговорюваніших у Берліні, чого, власне, і прагнув оператор столичного транспорту. Представники компанії, щоправда, просять сприймати все з гумором. До цієї акції треба ставитися жартома і не шукати там якоїсь позиції стосовно канабісу. Ми її не займали. Ми хотіли сказати містянам, у такий стресовий передсвятковий період слід користуватися громадським транспортом, а потім придумали цей квиток із конопляною олією, яка не містить жодних активних інгредієнтів. Чому б і ні? Еге ж, акція вдалася. А ще пасажирів просять не їсти квитки під час поїздок, небажано і надкушувати. Якщо ви хочете користуватися транспортом, не їжте і не гризіть квиток. Якщо ви його надкусите, він буде недійсним. Такі заспокійливі квитки продаватимуть недовго, лише до кінця тижня. Тож незабаром жителям мегаполісу доведеться шукати інші способи зняти стрес і розслабитися. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Заборонені дерева. Що ближче до свят, то дедалі більше ялинок можна побачити на базарах і поза ними. От тільки не завжди зелені красуні продають з усіма необхідними документами. Тож, як не купити нелегала? Олена Мандалюк сьогодні їздила в спеціальний ялинковий рейд. Вулиця Калинова у Дніпрі. Тут на маленькому клаптику землі одразу три точки продажу ялинок. Пані Марія свої красуні привезла аж з Івано-Франківська. Вартую, тому що у нас роботи нема.
Я інвалід третьої групи щодо пенсії. Дівчина в участі. Медичному, ви самі знаєте, розумієте, що треба все платити. Там ми багато не привезли, бо що ми поїздом, там скільки, там 50 штук, таких і таких різних. От тільки торгувати жінка не має права, у неї жодних дозвільних документів. Склали протокол за порушення правил благоустрою. Штраф буде, матеріали направлені будуть на адмінкомісію, і адмінкомісія визначить розмір штрафу. Штрафу не боїться Денис. Каже, має всі документи. 400. З Полтавської області, йолки. Ці йолки вирощені спеціально фермером, вони декоративні, тобі ж це ліс, ніхто не вредив, браконьєрством не займався. Вони вирощені і срізані, тобі ж, спеціально для людей, для продаж. Менш упевнений чоловік стає, коли інспектори в руки беруть рулетку. За документами ця торгова точка займає 10 квадратних метрів по документах. А зараз перевіримо, скільки. Наміряли аж 25 квадратних метрів. Більше, ніж удвічі перевищена площа для торгівлі. Тож, попри наявність документів, штрафа чоловікові не уникнути. За словами правоохоронців, зі стартом роботи ялинкових базарів роботи в них побільшало. Так, перевіряємо договори, які заключаються з міською радою, благоустрою міста. Чіпи, ФОПи, все цей пакет документів має бути. Якщо його немає, то складається протокол та вилучається ялинки. Усього за кілька днів від старту роботи ялинкових базарів. Їхня кількість уже досягла 150. Зазвичай зелені красуні продають у людних місцях. Є кримська сосна, теж наша українська. Вона у нас продається від 500. Вона більш пишна, така, більш красива, у неї гладь длиннее. Вона і буде, мабуть, довше стояти. Як завжди, кримська буде довше стояти. Є не наша, є іммігрант у нас з Польщі, дуже красивий. Це піхта, вона не колюча, вона прекрасно стоїть, вона дуже зелена. Тобто у неї вот, під низом вона навіть голубенька, можна так сказати. Вона у нас йде від 2,5. На великий заробіток продавці цьогоріч не сподіваються. І товару привезли менше, і працюватимуть не більше, ніж 2 тижні. А інспектори з благоустрою разом із правоохоронцями обіцяють влаштовувати регулярні рейди. Олена Мандрюк і Ігор Лисковець. Подробиці телеканал «Інтер» Дніпро. Вифлеємський вогонь уже в Україні. Скаути передали його президентському подружжю. На банку Священне полум'я приносять уже третій рік, а загалом пластуни доставляють Вифлеємський вогонь в Україну з 99-го року. Він символізує мир, любов та добро. І його зазвичай передають до лікарень, храмів, дитбудинків та державних установ. Дем'ян, дякую тобі. Ну, давай. Кожному з вас, вашим родинам, саме тепла і миру, що символізує, і спокою, що символізує Вифлеємський вогонь. І, як правильно ви сказали, всім тим сім'ям наших військових, які нас захищають, я думаю, що їм буде дуже приємно, тепло знати, що бажаємо їм тепла в їх родинах, де б вони не були з ними, десь там на передовій або десь в кожному місті окремо, все одно разом. Кожного року саме з вашого візиту починається новорічний настрій різдвяний в цій будівлі. Такі адміністративні, вона завжди робоча, а коли ви приходите, приносите свій вогонь, це дійсно приносить тепло і розпочинаються вже новорічні свята для всіх, хто тут працює. А ввечері Зеленські відкрили на Банковій ялинку. Тепер там офіс не лише президента, а ще й Святого Миколая, а також ковзанка, новорічний ярмарок та багато іншого. Чого саме знає Василь Бугайчик, він побував на відкритті та готовий розказати, що побачив. Новорічний настрій вже панує біля офісу президента. Свято розпочалося годину тому, ялинку президент відкрив разом із дружиною. Звісно, вітав киян і Святий Миколай, до якого вийшли відомі українські артисти та заспівали разом пісні. Від сьогодні на площі перед офісом президента працюватиме резиденція Миколая. Там чекатимуть охочих сфотографуватися і загадати бажання. Робітники прикрасили не тільки головну ялинку, поряд засяяли вогниками й живі дерева. Біля них кілька фігурок янголів, які складаються з великої кількості маленьких лампочок. З правого боку від центрального входу встановили карусель, а навпроти облаштували ковзанку. Вона працюватиме безкоштовно для усіх охочих. Цей святковий майданчик відкриватиметься щоранку о 10-й та працюватиме без вихідних.
Василь Богайчик, Вадим Ривун, подробиці телеканал Інтер. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. В прямому ефірі побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.